Друзья, всем привет! Делаем отъем поросят у обезьяны. У неї 9 поросят. Опоросилась вона 10 поросят, одного продавила на вторі сутки. Осталось 9 живі, здорові. Сьогодні їх забираємо. Їм 35 днів. Ось перша партія 5 штук, а друга партія 4 штуки. Також, друзі, є в продажі поросята. Поросята чистий дюрок. Поросята, хто із моїх підписчиків і знає, ну, дивиться мій канал там з прошлого року і так далі, той должен знати, що я в прошлом году возив в Лебединський район чи область, короче, Сумська область, возив Сереги Хаврату двох свинок породи дюрок, чистих дюрчик своїх. Я йому відвіз одну на свиноматку, а одну просто на м'ясо. Він ту на м'ясо убрав, а одну на свиноматку викормив, покрив її, дозу брав у Максима Сіемена, а у Максима Сіемена всі хряки з євросвинки. Тобто там еліта-еліт, що у Максима Сіемена хороші породи, що я Хаврат відвіз чисту дюрчику. І тому у нього є чисті дюрки поросята, їм вже почти місяць, і він їх думає продавати усіх. Там є кабанчики некастрировані, кстати, на плем'я бомбезні, і також свинки на свиноматку. Це хто хоче зайнятися чистими дюрками, ну, і літак купити на отком. Коротше, в кожного свої діла. Номер телефону по поросятам оставляю під відео і закріплю в коментарях. Номер Сереги Хаврата, самі дзвоніть, договарюйтесь, хто там недалеко від нього поросята є. Скільки штук він вам скаже, ну там, по-моєму, або 8, або 10 штук. Я точно і сам його не спрашував, бачив на фотках, він мені викидував. І маленький, як опоросилось, і зараз. Коротше, поросята є, чисті дюрки. Кому треба, беріть. Рекомендую, то мої свинки, а покрита, я ж кажу, що чим. От першу партію, першу половину сюди. Цю загородку ми вирішили, щоб їм було більш свободно, бо їм тут, мабуть, місяць, може півтора, може навіть два. Поэтому, думаю, розселю зразу по двом окремим загородкам. І вторую партію я теж привіз. Також їхніх відходів вже я понакидував на нижню частину, куди їм треба ходити. Чого ви? Це друга партія. А насчет порося? Не затяг, там остав. О, а, ну так, да, я не буду затягувати. Вони затягнуть. Іди сюди. Ну, вес такий. Вес приличный. Сейчас узнаем вес ради интереса. Все. Живите и радуйтесь. Так, ось у нас виходить кастрюля. Ось веси. Опа. Вот так. Сейчас я их включу. Да, ось тут. Видно. Що там? Нулі? Зараз воно виб'є і нажмеш тару. Нажимай тару. Ноліки. Зараз ми відсюди пару штук зважимо. Ну це один виводок просто, що є менші, більші.
Тихо. Ровно 35 дней. Тринадцять п'ятсот. Іди. Тихо. 12 200. Біжи. Так, то воно. Тихо. Ух. 12 300. А, бачиш, на 100 грам, да, з тим? Біжи. Ну, це хватит. І давайте цих пару штук. Давай я тобі сюди їх поставлю. Ось сюди. Іди на ту сторону. Сидь. Вони приблизно то всі одинакові. Просто ради інтересу. 11 700. Ага. Ну, почти 12 600. 12 600? 12 600. О, вона вид менше. Біжи. Ну, а так. Покажи, Вік, що вони всі одинакові. Немає тут особо разницю. Там кілограм, я так розумію, півтора разниці. А так всі одинакові. Це з 10 штук. 10 штук вона поросилася, а одного, ну так вийшло, придавила. А 9 штук нормальні. Для 35 днів вес, я думаю, більш-менш нормальний. Також вчора, хто дивився ролик, воду я доробив. Отакого ось типу. Так, ну це можна вбирати. Бочку встановив, вона повна, вон холодної води набрав. Ніде нічого не підтіка. Отак я зробив переходничок, щоб її зняти. Резинову шлангу помить, допустимо. Так, у мене кран для перекриття працює. І самі поїлки теж працюють. Напор хороший, як і треба для поросят, щоб не сильно, бо вони зараз будуть розливати. Ну а так, зараз я їм принесу їхній предстарт, що вони їли. І корм без змінень, все без змінень. Єдине, що немає їхньої мами, вони тепер самі. Ну, міста хватить, я думаю, так буде нормально. Я там, де здорова кормушка 5 штук туди, де балон обрізаний, там просто кормушка більша, а тут, а де менша кормушка, сюди 4. Тут у мене 7 штук було почти до 3 місяців, чи 6 нормально було. А 4 буде взагалі исключительно. Ну, то есть, отак. Отакий вес у 35 дней у поросяток. И теперь получается, что, ну, примерно отак, по моим уже прикидам, я уже бачу, які поросята. И от через, яким буде 60 днів, то есть 2 місяці, у них вес буде в районі 30 кілограм. Я вже це, як би, понимаю, якщо не буде якихось ексцесів. Ну, короче, друзья, так и дела. Насчет купить поросят, чистых дюрків, звонить Сереге Хаврату, узнавайте, договаривайтесь, торгуйте, скільки він там хоче, все, балакайте. Я ціну називати не буду, я знаю, яка ціна. Ціна приємлива, ну, там він уже вам сам буде казати. Почем, що як. Зараз поросята
Це не різні, тому я поросят своїх не продаю, зразу кажу. Бо будуть писати або дзвонити, продай поросят. Я своїх не продаю, це в мене оці 9 штук і там ще 11 штук. Ми їх заберемо через... Яка в них різниця? 20 днів, так? Між цими і тими. Ну, в районі щось там 20 днів. Ми їх заберемо через 20 днів, виходить. Я тих 11 штук поділю теж на дві клітки, на крайню і ту крайню. І оце всіх підніму до там 2,5-3 місяця, і потім там виріжу зверху, вже як щеліві доділаю, і випущу через переходну загороду їх на щеліві вже всіх в місті на откорм. Ну, а там вже на щелівих, може, зділаю перегородку, щоб, типа, знімалася. А потім, як вони освоїться з друг другом, то перегородку уберу. Коротше, вес показав, бо теж мені писали, покажи, який буде вес при отйомі у поросят. Типа літо, жара, що вони не ростуть. Ростуть вони нормально, більш-менш. Ну, согласен, самі свиноматки здорові. Свині, які на откормі, свиноматки, ті їдять трошки хуже, бо жарко. Ну, а так по поросятам, як ви самі бачите, проблем нема. Поросята нормальні для своїх 35 днів. Жизни, вес у них нормальний. Чахнотів немає, всі так більш-менш рівні, однакові. Ну і так вийшло, що ті 5 чорненькими п'ятнами світліші, то там, а тут такі більш рижі, то будуть тут. Вони зараз, звісно, покричать, повекають трошки пару днів. Зараз їм корм насипемо, воду знають, як пити. І отак, коротше. І, кстати, насчет весов. Дуже довольний весами, це просто сказка. От, де угодно їх поставив, не треба доказувати комусь щось. От буду важити у 7-8 місяців, як убирати на м'ясо. Поставив, ось, ви все бачите напряму, а я важу. А то потім то не показав, то ще щось, якісь постійно спори, не може такого бути. Тому я для цих ділов і купив веса, щоб показати вес вам. Уже нормально, який должен бути вес, ну, який більш-менш нормальний вес 8 місяців при більш-менш нормальному кормленні, і який вес у 7 місяців, і який вес при отйомі, 60 днів, 90 днів і так далі. Веса є, тепер можна показувати, бо в мене ті веса то роблять старі, то не роблять, я їх туди на корма одніс, ну, в кормоцех, ними важу корма. А ці хай будуть тут. А ми до них вернемося через 25 днів, як будемо цих важити в 2 місяці. Я думаю, в 2 місяці результат буде теж дуже хороший. Отак. Сьогодні у нас цілий день дощ. Та воно одне поп'є вік, вони вставатимуть на цю оградку, на нижній уголок і будуть пити. Зараз узнають, де корм, де все. Все, нема мамки? Немає? Немає. Зараз їм корм принесу вік. Та успокойтесь, не бійтесь ви, вони ж зашугалися. Ось отакий я їм корм даю. Ну, тих. Вони його знають, цей корм, їдять. І тим зараз. Ось це чисто, щоб вони для запаху поняли, де що. А я зараз вже все їм наготовлю, висиплю. Це вони шугливі, поки пару днів будуть. А потім успокоїться, то нормалізується все. Туди нельзя до брата поліз. Ви віддільно, ви ж все одно через решетку друг друга бачите, чого ви. Це ви зараз такі, типу, неуверені. Зараз пройде неділька друга, будете ще й битися за корма. Ті вже їдять, так? Да? Ну вони нормально їли. Тобто питання по тому, що вони там тільки зараз будуть починати їсти. Ні, таких нема. Вони хорошо їли, я їм насипав туди в бункерок, вони теж їли отлично. Та вони не голодні, там ще в бункерку треба вибрати їхній корм. У них і там корм остався.
Так що вже добро пожаловать во взрослу жизнь. Отак, друзі, отйом поросят зробили, воду вам показав, все показав, їхні какатулі сюди відкинув, вони вже їх повикидували, да? Я думаю, сюди ходитимуть, може чавкає, чавкає. Водичка є, зараз почнуть гратися, все обнюхати, вони просто зараз зашугані, ми тут, а... ось, диви. Ну і будуть пити. Одне поп'є, друге, третє, я за це саме менше переживаю. Все, друзі, всім спасибо за внимание. Дзвоніть, кому треба поросята. І всім пока.